Вітаю! В ефірі програма «Prime Time». Задумуючи цей проект, я хотіла дати вам можливість познайомитись ближче з людьми, дії та рішення, яких впливають на долю України. Я хочу, щоб ви почули їх думки, ознайомились з поглядами та зрозуміли їх бачення минулого, сьогодення та майбутнього України. Щотижня у рамках програми я буду розмовляти з західними та українськими урядовцями, експертами, політиками. Я сподіваюся, що наші розмови допоможуть вам зрозуміти, куди рухається країна, що думає про Україну світ та що керує людьми, у руках яких почасти ваші долі. Сподіваюсь, ці розмови дадуть вам натхнення та відвагу ухвалювати власні усвідомлені рішення. На 25-му році незалежності я також хочу, щоб ми нарешті усвідомили, що наша доля у наших руках. І від наших продуманих кроків та рішень залежить наше майбутнє. Доля ж держави складається з доль кожного з її громадян. І наші маленькі чи великі успіхи, як пазли, складають успіх великої України.